Благодійний фонд «Щаслива лапа» благодійники в ділі організували акцію. Про її проведення ми запитали у заступника директора благодійного фонду «СТЕП» Оксани Кринської-Чернії. На території Бродівської державної ветеринарної лікарні провели вакцинацію для тварин проти вірусних інфекцій. Про це розповіла заступник керівника благодійного фонду. Усі зоозахисники знають, яка була пройшла масштабна акція від благодійного фонду «Щаслива лапа» благодійників в ділі. І таких благодійників в ділі було багато. До нас в благодійний фонд «СТЕП», Центр адаптації тварин міста Броди, приїжджали діти і вчителі не тільки бродівських шкіл, 8-го садочка, а також і міста Радивилова, Золочева і Дубна. Ми дуже вдячні благодійникам в ділі, завдяки їм благодійний фонд «Щаслива лапа» дізнався про нас, і сьогодні ми отримали від них благодійну допомогу у вигляді 70 доз високоякісної вакцини від противірусних інфекцій, чумки, ентеровірусних інфекцій. І перших 6 цуценят ми сьогодні вакцинуємо у нас на території нашої державної ветеринарної лікарні. Надіємося на подальшу співпрацю. Дуже вдячні за допомогу, адже нам фінансово самим потягнути вакцинацію тварин просто непідйомно. Оксана Чорній розповідає, що спершу вакцинують саме цуценят, адже у них ще немає імунітету, і вони частіше хворіють. А перед вакцинацією чотирилапих потрібно готувати, тобто провести профілактику від глистів. Тож зараз цуценяток вакцинують, а через 2 тижні їх можна буде віддавати у добрі руки. Варто зазначити, що благодійний фонд «СТЕП» уклав договір з благодійною організацією «Щаслива лапа». Дар'я Бутинська, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн».